своїх бідах. Не треба думати, що населення Донбасу не винне в цих стражданнях. Винне. І свою провину повинно відкупити стражданнями і кров'ю. Но самое удивительное, что украинцы Донбасса согрешили совершенно новым в истории церкви грехом. Грехом федерализации. Голосували на референдумі за федерализацию. Голосували, згрішили, згрішили. Оце наслідок цього гріха. Якби не згрішили, не голосували, то не було б цього.